Україні триває війна. Війна, в якій ми обов'язково переможемо. Попри всі втрати та випробування, ми будемо стояти до кінця. Кожен на своєму фронті. Я Андрій Данілевич, і я розповідаю історії війни. У них страждання, біль, але попри все, у них віра. У наших незламних людей. 3 години це все вибухало, рвалося і стріляло. Так перші дні війни згадує 57-річний Віктор Срібний із Чернігівщини. Поруч із його будинком у селі Шестовиця вибухали російські снаряди. Величезні боєприпаси детонували один за одним, а затишна оселя Віктора Срібного перетворилась на залишки обгорілих стін. Ось як він розповідає свою історію війни. Сюди приїхав, забрав я жену старшого, дитина 2 роки, жінку свою з Чернігова, сина молодшого теж. Приїхали сюди в розчеті на те, що сюди не зайдуть війська, і були впевнені, що їм тут робити нечого. Ну, чому-то от 28 числа тут оказались русські танки, БТРи і багато другої бронетехніки. Був страшний гул, йшли колони оттуда, сюди, от вниз. Тут вони трошки поїздили по селу. Що-то от слышно було там движення у місцевого фермера, там от собрав матеріали для будівництва дому. Таке впечатлення, що вони грузили, що-то вивозили. Здесь вони стояли практично під кожним домом, і от в окно виглядаєш, стоїть БТР, і стоїть ствол направлений в сторону от моєго дому. Було жутко, чесно вам скажу. Вони почали обстрілювати в сторону Чернігова, потім були обстріли теж в сторону за Десну туди, Івановка, мабуть, Каличевка, щось в цьому роді. От ходили слухи, що вони наводять переправу на Десні. І іноді ответка прилітала теж. Начинається від наших ответний вистріл. І вже слышно, що лежиться где-то рядом. Женщини, вони дуже довго збирались. Потім я їх попросив вже как-то, говорю, давайте так, якщо відсюди починають стріляти, значить, в ближайшее время буде прильот, поэтому давайте тоді будемо опускатися в убежище, будемо там сидіти. Ну, так от всі ці дні практично було, поки стояв дом. Іноді приходилось виходити, тому що в этом була необхідність от вийти навіть на вулицю, щоб показати, що в цьому домі живуть люди, тому що якщо люди не живуть, вони просто вламуються в цей дом, розполагаються для жилья. Говорять, треба поцепити красну ленточку, щоб ми бачили, що тут живуть люди, щоб ніхто з наших або з інших бригад сюди не йшов. Несмотря на те, що навіть була прив'язана ленточка на утро, слышу, собака все мене лає. Виходжу, вони один з цієї сторони йде, а другий – зі сторони тих ворот. 2 оттуда йдуть, і автомати вперед і йдуть. Так случилось, що в один день такий тут стояла. Одна колона ушла, прийшла друга колона, видно, я смотрю, смотрять грузовики. Ну, тут грузовик, здесь грузовик, вон, вот там грузовик, де сарай був. Я то й не знав, що це грузовики з цим самим, з боєзапасом. От наших ответка прийшла, загорівся бензовоз, і, говорять, гаряче топливо просто пило вниз гаряче, і почали горіти ті всі з боєзапасом. Вот, і перебігали в друге убежище просто-напросто. І коли там сиділи, 3 години, це все взривалося, рвалося і стріляло. Ми побачили, що вже нічого не осталось. Сарая нету, дом теж от такий, ну, все розрушено. Живемо зараз у знайомого. Обіцяли нам модульний домик поставити, і як-то це все заглохло. По сей день тишина. Построїть мені не за що. Денежних средств у мене нету. Пустота впереді, розумієте, пустота. Без житла на початку березня залишився і 68-річний Микола Овчарик із села Бузова, що під Києвом. Його квартира була зруйнована прямим влучанням ракети. Чоловік багато років сам робив ремонт, вигадував дизайн, аби його дочці затишно жилось у квартирі. Але війна перекреслила все, що було створене власноруч.
24 лютого ми проснулись і включили телевізор, ще в нас працював. І в цей час почули, що прийшла війна. Уже 2 березня моя сім'я вже були пострадавші, тому що вертольот пролетів над нашими будинками, там, де ми жили, кілометр відсюди. І вистрілив ракету. Ракета попала в електричний стовп, де на якому були трансформатори, і осколки від ракети навіть у стінах мого будинку були. Ці будинки були ще цілі. Ще тут, в цьому будинку жила ця квартира моєї доньки, ми її планували оставити. Вона була тут. І після того, як вже це трапилось, ми її забрали 2 числа, вже ми були без електропостачання там. І я сюди, в цю квартиру, я приїжджав, щоб забрати якісь продукти, речі, потихеньку переносити. І 5 березня я був в 16 годин я був на території. Ми стояли, розмовляли із сусідами. От, над нашими головами пролітав їхній, видно, орлан, така птичка. Політав, і тут от рядом він приземлився. Це було в 16 годин. Я поїхав додому, і десь о 6 годині вечора почався артилерійський обстріл, а це я знаходився за кілометр звідси, і на пагорбі. Я бачив, як летять не снаряди, бо тому що снаряд не побачиш, а коли летить ракета, видно якесь полум'я. І попала, це 100% ракета, тому що осколок тут за будинком, далі там у траві, вже його там десь стоїть. Він такий, як бідон з-під молока, діаметром. От можна представити, яка ця бандура прилетіла до нас. Якби в мене було тут зачіска, то вона б стала дибом. Руїну. Це вже трошки прибрано, а тут було людей як такових. Я боявся, що буде якісь. На території нема нікого. Всі ще були в підвалах у школі. Нікого нічого не поспитати, нічого. Я сусіда по дорозі зустрів, каже: Михайлович, там не спіши, в тебе там хати немає. Трапилось, не трапилось. Саме подумав, що, мабуть, значить, є якесь знамення, що мені не суждено було бути у той момент. А от це все клеїлось, все ліпилось, ці арки ділились, все це робилось моїми руками. В мене хобі таке. Я роблю собі, роблю людям. Оптимізм заключається в тому, що плакати не треба. Трапилось. Треба думати, що державі буде трудніше, ніж мені особисто, чи моїй сім'ї. Тому що, зруйнувалось. Я вже такого не відбудую за свій залишившийся вік. Але ж я живий, руки, ноги цілі, голова, слава Богу, працює. Зробимо щось, допоможемо. Ми не в самому худшому. Людям втратили не тільки житло, а втратили сім'ї, здоров'я і сім'ї, і рідних, і близьких. Ми впевнені, перемога буде за нами. І ніколи не трапиться так, що не стане України. Я не знаю, чи там безмозлі за поребриком, чим вони думають. Не може не будь України, просто фізично не можуть її не бути. Що вони це грибуться? Це їхня агонія і все. Російські бомби руйнують нашу країну і наше звичне життя. Але вони не здатні зруйнувати віру наших людей, віру у неминучу перемогу. Коли почалась війна, мільйонам українців довелось залишити свої домівки та все, що в них було, аби врятувати своє життя. Люди забирали лише своїх домашніх улюбленців та їхали в нікуди. Їй вдалося врятуватись самій та вивести тварин з-під обстрілів у прифронтовому місті. Далі історія Ірини з Бахмуту та її чотирилапої родини, яка зараз оселилася на Черкащині. Бахмут – це прифронтове місто. Артилерія росіян тут не вгамовується і несе смерть усьому живому. Околиці міста вщент знищені, а місцеві жителі намагаються втекти подалі від цього пекла.
Рівно 658 кілометрів відділяє прифронтовий Бахмут від села Майданецьке. Про велику війну у цьому затишному і мальовничому куточку Черкащини нагадують лише фронтові зведення та вимушені переселенці. Сергій розповідає, біженців у селі вже до півтора десятка сімей. До них відносяться дуже хорошо, до людей чужих. Ось до мене люди приходять, рядом живуть. То так, що... Що наче треба їм там, то жінка дає там, і помідорів даємо, і картоплю, і огірків давали. Що можемо, та й даємо. Ірина приїхала до Майданецького менше місяця тому, з палаючого Донбасу. І не сама. Оце собачки у нас, отам, і у кожної двірки собачки. 20 собак. Ще стільки ж котів. За тваринами жінка доглядала у своєму рідному Бахмуті. Там у Ірини було житло з відповідними умовами. Зізнається, з евакуацією затягувала, адже не знала, як і куди перевезти чотирилапих. Будинок у Майданецькому жінці довелось купувати, адже з таким господарством її навряд чи хтось прийняв. Толсте тут стали, тут у них... Їда гарна. Тут, на Черкащині, як і в Бахмуті, з харчами для тварин Ірині трохи допомагають зоозахисники та волонтери. Про своїх підопічних жінка дбає, немов про власних дітей. Кожна тварина із непростою долею. Від когось відмовились господарі, когось побили, а когось просто підкинули у двір. Виходіть. А цих я якраз 23 февраля постерилізувала. Це дворові. Як хтось во двор підкинув у многоэтажку і... Ну, постерилізували їх. А 24-го прийшлось забрати, этот доктор говорить, забирайте, нікуди дівати. Уже місяць Ірина намагається разом із сестрою навести лад на подвір'ї свого нового будинку. Каже, собакам і котам вона планує побудувати вольєри. Та й в самому будинку чимало роботи. Хоча тут і можна насолодитися тишою та спокоєм. Але сум і біль за рідним містом крають серце. Синдром покинутої хати. Очень тяжко людям, люди всі в стресі. Душа наша там осталася. Ми просто виїхали і все. Ми тепер поняли, як ми любимо своє місто Бахмут, як ми, ну, то почали цінити те, що ми не цінили. А ще важче, коли розумієш, що починати нове життя доводиться абсолютно з нуля, зізнається Ірина. Та заради своїх підопічних вона готова зараз хоч гори звернути. Ірина – справжня героїня. Жінка, яка ризикувала власним життям заради тих, хто не зможе сказати їй ані слова. Проте все життя буде завдячувати своєю вірністю за порятунок та піклування. Волонтери – бійці особливого фронту. Безстрашні та часто всемогутні. Люди, які щодня наближають перемогу своїм умінням організувати будь-що і будь-кого, і своєчасно та безкорисливо забезпечити потреби наших Збройних сил. Поруч із досвідченими дорослими і маленькі українці, які також збирають і передають чималі гроші на передову. Волонтерка Віра Шварцкопа розпаковує антидрон, який привезли із Чехії. Місяць чекали, поки зроблять, бо там черга. Щоб зібрати гроші на життєво необхідне для бійців на передовій озброєння, діти з невеликого волинського містечка Рожище протягом 2 місяців співали у міському сквері. Понад 400 тисяч гривень – це кошти, які пожертвували їм люди. Ми збирали гроші на антидрон і на машину. Не важко. Просто співати нам дворе гроші. Ходили, продавали магнітики, продавали різні сувеніри там з гербом. Прилад для знешкодження російських безпілотників замовили бійці 14-ї окремої механізованої бригади, які звільняли Харківщину і нині перебувають на деокупованій території. Дрони досі над ним літають вже на деокупованих територіях, але досі ведеться розвідка і що їм це дуже і дуже потрібно, тому що дуже багато втрат саме через ворожу розвідку. І я думаю, що це війде в історію. Не тільки Рожища, і України, як саме діти збирають на зброю. Це вже другий антидрон, придбаний за гроші, зібрані дітьми.
Прилад коштує більше 5000 євро. Майже 1000 додали волонтери, які шукали його в Європі. Зараз от знову подзвонили з 36-ї бригади морської піхоти, знов просять антидрон. Кажуть, що є така потреба. Подякувати і підтримати дітей, які своїм співом допомагають забезпечувати армію, із Рівного приїхав Юрій Журавель, вокаліст гурту «Атвінта». Художник-карикатурист і громадський діяч. Разом з юними волонтерами він виконав кілька пісень. Вони активні, тобто відчувається, що це вже діти майбутньої України, європейської нації, яка без комплексів співає і веселиться, і цим і б'є ворог. Учасникам дитячого колективу Юрій Журавель подарував футболки і свої книги «Знай наших» з автографом. Класна книжка з символами, з історією України. Це неймовірно, мені дуже сподобалося. Я ще такого не чула, голоси, ну, і як діти реагують. У вересні через початок навчання і дощову погоду діти не виступали. Збір грошей хочуть невдовзі відновити, щоб купити ще один антидрон та авто для бійців на передовій. Пишаюся нашими людьми, які попри втрати та біль знаходять у собі сили боротися і боронити рідну землю. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії війни наших людей, щоб цей жах був припинений і більше ніколи не повторився. Будемо жити і пам'ятати –